Ви почали з вражаючої статистики, наскільки Україна відстає за рівнем енергоефективності від інших країн світу, від наших сусідів. Ну, по-перше, це дійсно велика проблема, а по-друге, це дуже велика можливість. Чому велика можливість? Тому що це створює величезну сферу залучення інвестицій для того, щоб цю проблему виправити, для того, щоб заробили інвестори, і країна через це здобула енергонезалежність. Насправді, якщо ми зробимо поправку на розмір тіньової економіки, то з енергоефективністю в нас не настільки все погано, але все-таки погано. Та? Але, безумовно, це не є виправданням і треба діяти, бо дійсно в кілька разів відставати за рівнем енергоефективності, отже ресурси ефективності від сусідів, ну це та розкіш, яку ми собі абсолютно не можемо дозволити. Причому я хочу підкреслити, що у цієї проблеми є як мінімум два таких визначальних аспекти. Один аспект енергетичної безпеки, да, ми розуміємо, що при таких показниках ми приречені на те, щоб бути залежними, в тому числі від імпортного газу. Сьогодні ми бачимо навіть імпорт вугілля, і це є абсолютно неприпустимо і неприродне. Да. При тих природних багатствах, які ми маємо, при тому ресурсному потенціалі, щоб ми були імпортерами енергоносіїв. Так? Це абсолютно неадекватна ситуація. Другий аспект – це економічна безпека країни. Адже ви розумієте, що в нас понад 10 років від'ємний торгівельний баланс, який в окремі роки сягає понад 10 мільярдів доларів США. Да? Минулого року понад 6 мільярдів доларів США. Тобто ми з-за кордону купуємо більше, ніж експортуємо за кордон. І велика стаття, одна з найбільших статей імпорту – це якраз енергоресурси. І імпорт енергоресурсів в Україні сягає десь 20% нашого товарного імпорту. Тільки імпорт природного газу і вугілля минулого року 3,8 мільярди доларів США. Це просто шалена цифра. Порівняйте, весь наш товарний експорт 36 мільярдів, да? А ми на 3,8 імпортуємо з-за кордону те, що ми маємо в себе тут самі. У нас величезні поклади. Тобто це треба безумовно виправляти. Що ми робимо в цій сфері, що плануємо робити найближчим часом? Ще в 2015 році, коли ніхто не вірив, що це взагалі може взагалі вдатися нам, ми з Олегом Ляшком, з Олександром Домбровським, з Сергієм Савчуком, присутнім тут, вибрали в парламенті законодавство про енергосервісні контракти. Це абсолютно революційне для України законодавство, яке встановлює, що на сьогоднішній день приватний інвестор може прийти в бюджетну установу, яких 100 тисяч в Україні, дитячі садочки, школи, лікарні, університети і так далі. Да? Вони дуже енергонеефективні. В цих установах ми просто спалюємо кошти, да, і платимо в тому числі країні-агресору, може не напряму по європейському тарифу, але ми ж розуміємо все одно, де природний газ видобувається, да, звідки він потрапляє в Європу. Тому, щоб це виправити, ми дозволили приватному інвестору приходити за свої кошти міняти котли, вікна, двері, утеплювати будівлі, робити термомодернізацію і потім протягом низки років гарантовано отримувати частку економії. Тобто є економія, є у інвестора дохід. Немає економії, держава нічого не втрачає. Держава абсолютно захищена. Таким чином ми без прямих бюджетних вкладень забезпечили унікальний механізм, який найближчим часом дозволить Україні економити 1 мільярд кубічних метрів газу на рік. Не імпортувати його. Тобто, насправді, це, ви розумієте, що це є величезна сума і коштів, і це є великий крок до енергонезалежності. Сьогодні цей механізм вже працює, ми вже внесли деякі зміни для того, щоб поліпшити роботу цього механізму. Це є дуже важливо. Чому дуже важливо? Тому що одночасно це наша енергонезалежність, розвиток промисловості, бо створюється попит на матеріали будівельні, на те, щоб робити ці відповідні ремонтні роботи, модернізацію і так далі. Попит на нове обладнання, котли і так далі. Тобто це все ми можемо в Україні виробляти. Тому
Це такий стратегічний проєкт, енергосервісні контракти, який дозволяє одночасно створити інвестиційний ринок на мільярди доларів і євро, так, створити десятки тисяч додаткових робочих місць і суттєво поліпшити показники енергоефективності в бюджетному секторі. Ну, це ми кажемо про аспект енергоощадності. Другий аспект, який я хотів би, безумовно, зачепити, це аспект генерації. Да? Тут вже лунали, вже згадували альтернативну енергетику, і ми, безумовно, будемо захищати альтернативну енергетику в Україні, бо ми розуміємо, що є лобі, які не зацікавлені в тому, щоб вона розвивалася, і вони розказують казки, що, мовляв, атомна енергетика дешевша, наприклад, там за сонячну чи за вітер, да? Тому от треба робити те, що дешевше. Ну, я думаю, що якщо фахово порахувати вартість атомної енергетики з врахуванням і Чорнобиля, і з врахуванням взагалі тих витрат, які треба нести для того, щоб забезпечувати повний цикл функціонування атомної енергетики в безпечному режимі, то ми побачимо, що насправді альтернативна енергетика є дешевшою і стратегічна, вона є майбутнім не тільки для України, а для всіх країн світу. Третя складова – це видобуток тих корисних копалин енергетичних, якими ми багаті. Да? Тобто це вугілля і це природний газ. Ми нещодавно внесли в парламент дві законодавчих ініціативи – законопроекти 7062 і 7063, які встановлюють дуже потужні інвестиційні стимули для буріння нових свердловин для видобутку природного газу в Україні. Тобто, якщо мова йде про старі свердловини, старі обсяги видобутку, там ми залишаємо все, як є. Якщо нові, то ми знижуємо ставки до 12,5% відповідно, залежно від глибини буріння. І це має бути дуже потужним стимулом для того, щоб закордонні українські інвестори вкладалися в буріння нових свердловин. І це абсолютно реальна перспектива в 2021 році Україні повністю відмовитись від імпорту природнього газу. Я підкреслюю, повністю. І стати нетто-експортером природнього газу. Це абсолютно реально. І ми реалізуємо сьогодні цей курс в парламенті. Ну і нарешті, наостанок, я хочу теж повідомити вам, що ми внесли в парламент за ініціативою нашої політичної сили, фракції Радикальної партії, але підтримана всіми фракціями і групами парламенту без виключення, абсолютно всіми, повно 30 народних депутатів підписали цю ініціативу. Це законопроект про нову модель підключення до інженерних мереж за зразком Сполучених Штатів і Ізраїля, для того, щоб інвестор, промисловці, будівельники, аграрії, підприємці приходили, і коли їм треба побудувати там чи підстанцію, чи якийсь інший об'єкт інфраструктури, щоб підключитися, монополіст буде компенсувати понесені інвесторам витрати. Подібна модель, коли інвестор платить не за підключення, а в самому тарифі, вона працює і в Ізраїлі, і в США, і в інших успішних країнах. От ми беремо ці кращі досвід, і ми зробимо в Україні підключення до інженерних мереж, причому не тільки електричних, та, і вода, і газ, і інших, за єдиною універсальною формулою. Тому я хочу на цьому подякувати вам і сказати, що безумовно дуже важливо не тільки приймати правильні закони, а потрібні люди, які розуміються на тому, як їх використовувати і на благо країни, і на благо приватного сектору економіки. Тому я дуже вдячний нашим колегам, які започатковують таку чудову освітню програму, і ми теж всіляко будемо сприяти її реалізації. Дякую вам.